Поліція та представники комісії з передачі майна зібралися біля входу до Богоявленського монастиря у Кременці. Ці фото опублікували на фейсбук-сторінці Вінницької єпархії Української православної церкви Московського патріархату. Монастир розміщений на території пам'ятки архітектури, яка належить Кременецько-Почаївському державному історико-архітектурному заповіднику. Як повідомив директор заповідника Вадим Микулич, договір оренди закінчився 3 вересня цього року. Зараз ми біля входу до Богоявленського монастиря, поліції тут уже немає, і ми спробуємо зайти та отримати коментарі. До нас підходить чоловік у рясі, що назвався прихожанином. Він показує заяву від настоятельки монастиря, адресовану директору Кременецько-Почаївського заповідника. У ній вона просить не виселяти монахинь зі споруди монастиря. На камеру говорити чоловік відмовляється. Скажіть два слова нам на камеру, будь ласка. Запитуємо одну з монахинь, чи надасть нам хтось коментар. Треба вам до начальствуючих людей звернутися, до ігумені. Нам показують на одну з черниць, та вона заперечує, що є настоятелькою. Чи можна отримати коментар з приводу ситуації, що склалася? Ми хочемо з'ясувати, що... Простіть, сестрам не можна говорити. Давайте. У них нема благословення. А не провокуйте, хай буде все добре. Ми хочемо з'ясувати, ми теж на стороні правди. Будь ласка, а ви дуже. Так, ми прихожанки. Прийшли помолитися, відстояти право відвідувати релігійні богослужіння. Я ходжу дуже багато років до церкви, і московського патріархату я тут не бачу. У нас всі батюшки, всі місцеві. Але підпорядковуються Росії? Ні, не підпорядковуються, повірте, ні. Чоловік, що назвався рабом Божим, на запитання, чому тут вранці була поліція, відповідає. Монастир молиться, служба звершується, акафісти читаються. Ось люди, паломники приходять, монастир живе своїм життям. Як розповіла місцева жителька Наталія Гачкевич, при вході до монастиря у неї хотіли перевірити документи. Сьогодні зранку пів-8 мене зупинила поліція наша, звісно, де спиталися мене папери, документи. Я сказала, що я мешканця Кременця і я не ношу з собою папери, коли йду до храму Господнього. Вони дуже чемно попросили мене назвати своє прізвище, рік народження. Ну, я, звісно, все назвала і прийшла сюди, була на богослужінні. Ну, я так міркую собі, що на сьогоднішній день то є захват храму. За словами директора Кременецько-Почаївського державного історико-архітектурного заповідника Вадима Микулича, нового договору на користування пам'яткою не укладали. Нової угоди ніякої немає, не підписано. Відповідно до цього, сьогодні мала б відбутися передача майна з безоплатного користування. Комісія заповідника о 10-й годині розпочала свою роботу, однак Як такої передачі не відбулося, оскільки представники монастиря відмовилися передавати майно. Про це комісія склала відповідний акт, листи до правоохоронних органів. За словами Вадима Микулича, ситуацію вирішуватимуть у суді. Лілія Лобур, Андрій Міт, Суспільне новини, Тернопільщина.